Ви дивитесь телеканал «Відкритий», ми відкриті до кожного. І наразі з вами прес-центр, і я його ведуча Валентина Максимович. І сьогодні поговоримо про наймістичніше свято року – Івана Купала. Його відзначають в ніч з 6 на 7 липня. У цей день стрибають через багаття, поливають водою, плетуть вінки та водять хороводи. Про наймістичніше свято року, як воно пройде у Дніпрі, нам розкаже директор комунального підприємства «Дирекція територій і об'єктів рекреації» Вадим Галицький. Вітаємо вас у прес-центрі. Добрий день. Тож, що буде сучасного у народному святі цьогоріч? Сучасного. Ну, ми готуємо одновременно програму в трьох різних локаціях. Це три парки. Це парк Шевченка, парк Глоби і парк Сагайдак. Почему в трех локациях? Для того, чтобы побольше людей смогло выбрать более комфортную зону, куда им удобнее, где они привыкли, чтобы они насладились праздником сполна. Во всех трех парках у нас будут проведены различные мастер-классы. Я могу рассказать программу вкратце в каждом парке, если это интересно. Ну, скажем так, то есть начнем мы с парка Сагайдак. Там программа начнется с 12 часов. Начнется она мастер-классами различными, интересными, как для детей, так и взрослых. Будет стандартное плетение веночков, которое характерно для этого праздника. Это основная составляющая. Вот. Опускание их на воду, как положено по традиции. Будет также в Сагайдаке, именно только в Сагайдаке, будет прыгать через костер. Там будет дежурить МЧС, будет дежурить медики на всякий случай, то все будет под контролем. В Глобы начало будет в 3 часа, тоже начнется с мастер-классов. Для детишек, ну и взрослых, будет водяная битва. Будет аквагрим расписывать детишек, очень любят дети это занятие. Тоже будет плетение веночков, конкурс будет на лучший веночек. Вот. И под конец будет танцевальный марафон, дискотека, как и положено, выходной день, праздник. Что касается Шевченко, то там программа начнется в 16.00. И начнется она тоже с различных мастер-классов. Там будет открыта детская зона отдельно. Там будет фотозона, где дети смогут поучаствовать в различных фотосессиях, оставить себе память в этом празднике. Будет пенное шоу, дети тоже это очень полюбляют, ну и некоторые взрослые. И будет цветная дискотека, красочная, очень яркое зрелище. Ну и под конец праздника будет фаер-шоу, выступление специальных ребят с огнями в парке. Огня будет много. В меру, так, в разрешенную меру. А в основной огонь, где прыгать через костер, будет на пляже Сагайдак. Да, в остальных местах прыгать мы не будем через костер. Нагадайте, будь ласка, це буде ось у ніч 6 на 7? Нет, вот здесь будет, мы праздник переносим на 10 число. Это суббота. Специально для того, чтобы большее количество людей могло насладиться праздником. Потому что в будний день, все-таки это не выходной день. Может, люди хотели бы, но после работы тяжело, и завтра рабочий день. А люди соскучились по отдыху, поэтому мы постарались и переносим это на 10 число, чтобы как можно больше людей поучаствовало в этом празднике. Оскільки основний символ цього свята, да, це вогонь, чи чатуватимуть рятувальники на цих локаціях? Там, де буде огонь, і, як я вже сказав, буде дежурити МЧС і на всякий случай медики. Скажіть, як обирали ці локації для відпочинку містян? Чому саме на них сконцентрували увагу? Ну, це, скажімо так, мабуть, в місті основні такі локації, які більше всього посещаються людьми. Хто-то любить тихий зелений уют парку Шевченка, хто-то любить відкритий пляж Сагайдака у води, хто-то привик до центрального парку Глоби. Тобто, выбрали именно самые такие более-менее известные, где люди их посещают, эти парки. Будь ласка, чи є запитання у журналістів? Якщо так підсумувати, то ну, яка концепція цих свят? Тобто ми поєднуємо традиції минулого і сучасне, так? Ну, щоб було цікаво. Ну, можна і так сказати. Дійсно, минуле – це читається одразу, завжди в символізмі, в символі віночків, конкурс вінкового опускання на воду. Ну, а сучасне розвлечення – це вже ті ж самі пенні шоу, дискотеки, фаєр-шоу. Так, да, це
такой симбиоз на современную тему. Главное создать праздник для людей, чтобы люди почувствовали, что они в празднике и отдыхают. Это самая главная идея. Ще запитання? Очікуєте багатьох людей, ну, запрошуєте на... Да, ми надіємося на більший поток людей, тому що люди соскучились по праздникам, ви знаєте, карантин как бы внес свої корективи, і ми наблюдаємо зараз, навіть по вихідним дням, огромний наплив відпочиваючих, як і на остров Монастирський, по всім локаціям, по всім паркам департамента, дуже багато людей. І що радує, люди наконец-то научились, скажем так, как раньше говорили, не там, где чисто убирают, а там, где не мусорят. И люди начали даже помогать нашим службам подносить мусор к контейнерам, то есть сейчас намного легче работать стало. Это динамика, видать, потому что много людей, и люди понимают, что в своем доме мусорить не надо. Скажіть, чи роздаватимуть ось ці купальські вінки всім охочим, хто долучиться до свята? Ну як роздавати? Кожен має поучаствовать. Буде майстер-клас, і він має сплести собственноручно. В цьому же є символізм цього праздника. Ну, в основному це для дівчат праздник, я так розумію. Ну там же потрібно потім цей віночок спускати на воду. Да, і в Шевченка можна спустити на воду, і в Сагайдаке можна спустити на воду, да. Это будет. Это обязательно. А раздаваться будут только детям некоторые призы. Различные конкурсы будут для них, и будут какие-то призы. А ще у цей день всі охочі шукають цвіт папороті. Ось чи є якийсь символізм? Чи буде щось пов'язане із цією квіткою? Ну, честно говоря, упора на это не делалось. Папоротник найти у нас не так-то просто сейчас в городе. Який ще квітне, да? Да, который ще й квітне. Особенно в связи с нашими погодними условиями нашими, то тем более. Все-таки они вносят коррективы. До речі, якщо погода буде дощова, чи якось скорифується? Футбольний матч состоится в любую погоду. Праздник пройдет по-любому. Я думаю, люди будут счастливы. Я не думаю, что будет гроза, по планам вроде бы пока что нормально. Мы надеемся, что нас погода не подведет. Давайте ще раз покажемо нашим глядачам афіші, будь ласка, з кожної локації. Да? Да, тематичні, історичні. Це в якому парку? Це Шевченка, Глоби. Давайте ви трішки деталізуєте ось про кожну локацію ще раз. Це Шевченка, так? Це Шевченка, да. Будь ласка, покажіть нашим глядачам. Да, тут написано програма, майстер-класи, плетіння вінків, пінне шоу, дитяча зона, конкурси, діджеї, фотозона, яскраве фаєр-шоу. Все за підтримки міського голови Бориса Філатова і за допомогою наших спонсорів. Угу. Тепер локація. Це Глоби. Глоби, да, дуже схожі, симпатичні. Свята, там буде теж майстер-класи, водяна битва, це дуже цікаво. Аквагрим для дітей, плетіння вінків, конкурси віночків і танцювальний марафон під кінець. І це у нас Сагайдак. Головний символ – вогонь, тому що там саме буде багаття. Да. Да, там будуть тематичні майстер-класи, битва фарбами, буде плетіння вінків, пускання їх на воду там безпосередньо прямо з пляжу. І стрибання через вогнище саме там буде відбуватися, де і будуть чергувати ДНС та медики. Також всюди, на всіх локаціях будуть працювати гастрономічні та хендмейд ярмарки. Всі будуть накормлені, хто побажає, то може придбати собі сувеніри. Кожні з трьох локацій. А чи є вікові обмеження для тих, хто захоче завітати Ні. на свято? Ні, таких обмежень нема. Всі, хто молод душею і хоче свята, будь ласка, приходьте. Ще є запитання? Ну, можливо, ви ще щось хочете додати, чого ми вас не запитали? Та ні, мабуть, вже все, що я... Тобто, будемо очікувати. У минулому році, да, не було... Ну, не так... було, тому що був карантин, да. Це свято не відзначалося. Але в цьому році ми спробуємо наверстати.
Дякую, що завітали до прес-центру відкритого. А сьогодні у нас був директор комунального підприємства «Дирекція територій і об'єктів рекреації» Вадим Галицький. Говорили про наймагічніше свято року – День Івана Купала. Його відзначають у ніч з 6 на 7 липня.